Росіяни засадом уже повністю контролюють Думу та Східну Гуту. Тим часом Дональд Трамп, який ще вчора писав, мовляв, чекає Росії, ракети от-от полетять, сьогодні різко змінив риторику. Ніколи не говорив, коли відбудеться напад на Сирію. Він може трапитися дуже скоро або взагалі не так скоро. В будь-якому разі Сполучені Штати за моєї адміністрації провели чудову роботу з очищення регіону від ІДІЛ. Де ваше «Дякую, Америко»? Експерти вважають, що найімовірніше удар відкладають, тому що Трамп із Путіним намагаються все-таки домовитись. І очільнику Росії дають останній шанс. І всі розуміють, що якщо там почнеться зараз військова операція коаліцією за участі Туреччини, то місця Росії там може не виявитися. І Росії може бути запропоновано просто вивести, ганебно вивести свої війська, які не зрозуміло, що там робили. До того ж, Тереза Мей, яка ще вчора відмовлялась від військової операції, адже їй треба було, за її ж словами, розібратись, сьогодні налаштована рішуче. Сирійський уряд відповідальний за використання хімічної зброї у Гуті. Ми разом із союзниками зробимо все можливе, аби запобігти її використанню в майбутньому. Ударні підводні човни Британії вже на відстані ракетного удару по базах Асада. А з військової бази на Кіпрі до сирійського узбережжя вирушив Королівський флот. Тим часом російські кораблі втекли з сирійської бази в Тартусі. Кажуть, що на навчання. Це смішно просто. Вони просто вивели кораблі, тому що побоюються. Тільки, наскільки я знаю, Тартус, там стоять кораблі і сирійські. То якщо будуть нанесені удари, то по сирійським кораблям, то там буквально три пірси знаходяться в тому Тартусі і можуть просто-напросто технічно, механічно знищити російські кораблі. Експерти з сирійського питання Ілья Куса вважає, що ні ракетний удар, ні усунення Асада нічого не змінить. Ситуація в Сирії зайшла в глухий кут, з якого ніхто вже не вийде переможцем. Альтернативи йому у Запада нет. А якщо ви убираєте ядро і убираєте головний елемент в виді там президента, партії правящей, то йде наступає хаос. І наступает вакуум власти, который нужно срочно заполнять. Если его неким заполнить, будет вторая Ливия. Ливия зараз поділена на анклави, держави фактично не існує. Цього сценарію ніхто не хоче для Сирії, але порушення Росією та Асадом міжнародних норм, як то використання хімічної зброї, штовхає Захід на рішучі дії вже у найближчі дні, а то й години. Звідси до подвір'я жителя села Крячки Івана Чепурди менше кілометра. Чоловік із жахом пригадує пекельні дні червня 2015-го, коли спалахнула БРСМ «Нафта». Тоді його евакуювали до Гливахи. От тут усе чорне було. До пожара в нас, хай Павлович скаже, нормально родило все, нормально було. Як оцей пожар немає. Ні виш, ні яблук, нема нічого, ні картоплі, нічого не роде. Сьогодні Іван Чепурда у суді не сам, а з 40 односельцями вимагають моральної компенсації за пережитий жах. Загалом позивачів 700. Озброїлися висновками експертів, які підрахували. Компенсація має становити 576 мінімальних зарплат, а це понад 2 мільйони гривень. Та суддя вносить корективи. Позовні вимоги задовольнити частково. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю побутом матеріали. Товариство з обмеженою відповідальністю «Парком Транс» та товариство з обмеженою відповідальністю «Укртранс-2009» спричинено моральну шкоду в розмірі 60 тисяч гривень кожному. Адвокат постраждалих Сергій Єленін каже, на таке не погодяться. Стосовно розміру задоволених позовних вимог, ми не задоволені. Ми будемо в цій частині подавати апеляційну скаргу. Якщо цю справу селяни виграють, це буде прецедент. Досі виплатити моральну компенсацію у зв'язку із екологічною катастрофою зобов'язували лише у Європейському суді з прав людини. Як гадаєте, виплатять ті гроші, які просять? Та будете мільйонером? Та хто там виплатить? 2 мільйона платить? Я не думаю, що виплатять. То тільки балачки. Загалом, за фактом пожежі на нафтобазі відкрито кілька кримінальних проваджень, зокрема і щодо загибелі рятувальників. Чиновники обіцяли взяти розслідування під особистий контроль, але винних у трагедії, яка забрала життя 6 людей і покалічила 16, досі не покарано. Саму ж нафтобазу закрили. Вона належить компанії БРСМ «Нафта». Її власником, за даними ЗМІ, є Едуард Ставицький, колишній міністр енергетики часів президента-втікача Януковича. Це
Це Харківський інститут кадрів управління. Саме тут 56-річна завідувачка відділення організувала канал незаконної міграції з кількох країн. Найбільше із В'єтнаму. Хоча у самому закладі іноземців, кажуть, давно не бачили. Студентів вже ні, тобто часа не йшли. Зараз мало студентів сюди ходить, а іноземних студентів десь нету. А були чи не були? Так, може, і були, я не знаю. Поговорити із керівництвом нам не вдалося, адже пропустити усередину охорона категорично відмовилась. А керівництва немає? Скажіть, будь ласка, можливо, чули щодо саме цього навчального закладу відкрите кримінальне провадження? Щось так, обшуки ж були. В прокуратурі ж пояснюють, нелегали в'їжджали до України під виглядом студентів. Вони отримували посвідки про фіктивне навчання, котре за документами тривало по 10-15 років. Таким чином мігранти могли без проблем жити в Україні, а за такий кожен рік навчання платили по $850 на рік. Вони приїздили до Харківської області нібито для того, щоб навчатися у вказаному вищому навчальному закладі. Деякі студенти в лапках, яких допитували слідчі, навіть не змогли повідомити, де саме ж знаходиться їх вищий навчальний заклад. Викриття цієї злочинної схеми тривало вже більше року. Було виявлено ряд фактів, які доказують причетність посадових осіб даного вузу до протиправної схеми. Тобто вони незаконно видавали посвідки на тимчасове проживання в Україні громадянам з країн нелегальних міграцій. Поліція порушила понад сотню кримінальних проваджень. Основному фігуранту справи 56-річній завідувачці відділення інституту інкримінують організацію незаконної міграції та підроблення офіційних документів. Їй загрожує 7 років позбавлення волі. Також у ході досудового слідства мають встановити особи всіх членів злочинної групи. Натомість дані про незаконних мігрантів вже передали в міграційну службу. Там і будуть вирішувати їх подальшу долю. Даже на Україну їздив, но там так холодно, каждый з пушкой ходит і воняет борщом. Так описують нашу державу в американській кінокомедії «Леза слави». А це уривок серіалу «Мадам Держсекретарь», який почали знімати у США вже після початку війни в Україні. Міністр іноземних справ Мельник. Я рад, что Украина и Соединенные Штаты смогли встретиться с глазу на глаз. Я предпочитаю око за око. Ну да, мы отдадим половину нашей любимой страны. Госсекретарь Маккорд была достаточно убедительной. Військовий конфлікт автори серіалу вирішили просто. Розділили державу навпіл. Після того не дивно, що в очах західного глядача Україна виглядає дивокуватою і слабкою. Хоча деякі американці навіть не знайдуть нашу країну на світовій мапі. Реально я жартувала, що це в Африці, і люди мені вірили. Кореспондент «Голосу Америки» Тетяна Ворожко живе у Вашингтоні. Розповідає, під час Революції Гідності, анексії Криму і початку російської агресії на Донбасі Україна була однією з топ-тем у американських ЗМІ. Ці трагічні події відкрили нас для громадян США з іншого боку. Трошечки стали знати більше про в'язницю з Росією і трошки більше політичну ситуацію. І, звичайно, може раніше більше цитували Кличко, братів Кличко, футболіста Андрія Шевченка. Напевно, що все. Погано знають Україну не лише за океаном, але й сусіди. Наприклад, у поляків українці часто асоціюються хіба що з бандерівцями і націоналістами, а ще й з заробітчанами. Яскравий приклад – польський серіал «Дівчата зі Львова». Кіно про українок у пошуках кращої долі транслювали і у нас під назвою «Наші пані у Варшаві». Польщі я до праці. Як найдалі від цього банкрутства. Українська жінка, на погляд авторів, готова терпіти навіть злидні і приниження, щоб досягнути мети. Чоловіки вже зображують неробами і п'яницями. Дуже багато є негативу, пов'язаного з корупцією, ситуації на кордоні. Знаєте, не може бути позитивний імідж країни, коли людина йде на автобусі і стоїть 7 годин на кордоні, щоб в'їхати або виїхати до цієї країни. Тобто частина людей має уявлення з медіа, а частина людей має уявлення, що так скажу, з прямого контакту. Іміджем України за кордоном зараз опікуються диппредставництво та діаспора. І лише на 27-му році незалежності і на 5-му році війни українське МЗС взялось вирішувати проблему глобально і створити інститут, який презентуватиме нашу державу у світі. Це має бути за визначенням незалежна установа. Ані МЗС, ані інші державні структури не будуть
здійснювати жодного впливу на проектну діяльність Українського інституту. Іміджеве відомство має запрацювати у другій половині цього року. Наступного тижня обиратимуть директора. На створення і розвиток Українського інституту спрямували 20 мільйонів гривень. У МЗС сподіваються, що вже незабаром його представництво запрацюють по всьому світі. Проте покращувати репутацію України почнуть із Польщі, Італії та Франції.